Сесія обласної ради затвердила нову стипендію за протидію спалахам інфекційних хвороб. Винагороду у 12 тисяч гривень можуть отримати не лише медичні працівники, а й увесь персонал, який суттєво допомагав у випадках виявлення пацієнтів із COVID-19. Стипендія з'явилася за подання заступника голови Херсонської обласної ради Оксани Рукавішнікової. З пандемією борються не лише працівники наших комунальних закладів охорони здоров'я, а й працівники державних закладів охорони здоров'я. Це, наприклад, обласний державний лабораторний центр, працівники якого здійснюють оці ПЛР-тести. І тому люди, які працюють там по 24 години на сутки, вони повинні також бути відмічені. І тому мені стало дуже прикро, що ці люди не можуть бути нагороджені цією стипендією. Я вважаю, що вони заслуговують на цю стипендію. Загалом сесія обласної ради встигла проголосувати більше 60 питань та звернень. Чи не годину розглядали проєкт рішення про винесення об'єктів комунальної власності на приватизацію. Бюджет планують поновити на 20 мільйонів гривень. Та основним питанням було доплати медикам, які лікують пацієнтів із коронавірусною інфекцією. Обласна рада виділила кошти, вони є вже давно на рахунках, і ми підтримуємо медиків, які безпосередньо працюють з COVID. Кабмін розробив правила, як будуть ця виплата, треба заключити договір з НСЗУ. Наша швидка допомога заключила, зараз на стадії підписання з інфекційною лікарнею. Тому я думаю, що вже наступні кошти будуть державні. Те, що було з обласного бюджету, все виконано і виплачено. Все, що буде з державного, прийде, буде субвенція, буде розподілена. Зі слів голови бюджетної комісії Павла Філіпчука, депутати схвалили проєкт змін до програми протидії поширення гострої респіраторної хвороби. Відтепер програма виплат передбачатиме категорію «інші працівники», якої раніше не було. Така зміна полегшить процес розрахунку заробітної плати. Говорить Павло Філіпчук і про інші бюджетні рішення. Були прийняті зміни по фінансуванню аеропорту. Предусмотрено 4,2 мільйона на капітальне розвиття, перерозподілили на текущі розходи. Також було 10 мільйонів перерозподілено на ремонт школьних столових. Но здесь большие замечания и у комиссии, и у депутатов. В связи с тем, что не были эти списки предоставлены депутатам и поставили нас просто в заложники. Если вы хотите, чтобы эти ремонты были сделаны, то нужно за это голосовать. Поэтому эти 10 миллионов идут в определенные районы. Было там около 100 заявок. Наскільки мені відомо, в список попали 40. Нам непонятно. Так или иначе, пришлось голосувати. Ухвалила сесія і текст п'ятисторонньої угоди про передачу коштів позики на безповоротній основі Херсонському обласному онкологічному диспансеру. Розмір позики становить 30,3 мільйони гривень. Разом із тим, чимало дискусій викликав процес об'єднання громад, зокрема у Новотроїцькому районі. Фінансовий відділ нашого району зробив всі прорахунки. Я краще 4 громади, 1 громада. І дійшли до того, що 1 громада краще. Я проти того, щоб роздерибанити наш Новотроїцький район. Чому зараз виникають питання, пояснює голова Херсонської обласної ради Владислав Мангер. Як ви сьогодні почули, це не рішення було адміністрації, це було рішення Кабміну. Сьогодні представники адміністрації сказали, що вони підтримали рішення обласної ради, але, на жаль, нас в Києві не почули. Тому сьогодні депутати ще раз звертаються до Києва підтримати те рішення, яке було затверджено на обласній раді. Юлія Соломахіна, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.